пора літніх відпусток у розпалі, а разом з цим свого піку досягає і період харчових отруєнь. Дуже важко втриматися від спокус приморських ринків, а особливо тоді, коли заради того, аби спробувати смачні страви, навіть не потрібно вставати. Отруєння морепродуктами займає одне з перших місць у переліку літніх небезпек. Усі знають, що купувати морепродукти, які цілий день подорожували разом з продавцем по розпеченому пляжу, все одно, що грати в рулетку з долею. Проте ризики не зупиняють гурманів. У Віктора одного разу отруїлася уся родина. Купили рапанов. Я не любитель морепродуктів, так що я не їв, всі остальні об'їлись. Особенно сестра потом очень долго отравилась, очень долго лежала в больнице. Когда ты отдыхаешь на море, лучше не есть продукты, которые носят прямо на жаре, они портятся. Лучше пройти немного до магазина и купить хотя бы из холодильника. Попсувала собі відпустку і херсонка Лідія. Що саме з'їла на морському узбережжі, жінка точно не пам'ятає. Але підозрює, що консервовані овочі. Я дуже-дуже постраждала. Ми мусили закінчити відпочивання і повернутися додому. Це могли бути навіть зелені помідори. Вони були малосольні такі, зелені помідори. Може, я думаю, що й на них, тому що я відчула таке. Овочі здаються більш безпечними, ніж, наприклад, морепродукти чи м'ясні вироби. Проте особливо уважним треба бути до домашньої консервації. Відкриваючи банку, потрібно дочекатися хлопка, що свідчить, що консерва була добре загерметизована. Якщо відповідного звуку не було або виникли хоч найменші підозри щодо кольору, смаку чи консистенції продукту, краще його викинути. Ще одна категорія товарів, що дуже швидко псуються – молочні та кисломолочні продукти. На жаль, купити зіпсований товар можна навіть у супермаркеті. Стало тошніти, почала кружитись голова. Визвали врача, він пропонував поїхати в інфекціонку, відмовились. Потім, як вияснилося, це оказався просрочений йогурт. Я починаю розворачувати сирок, а він весь в плесені. Ну, вернулись і віддали срок у магазин обратно. Ми прийняли без проблем. Лучше відстоювати свої права і повертати порчений продукт. До кожного продукту, що потрапляє на стіл, потрібно бути дуже уважним, особливо у літній період. Єдиний спосіб зберегти своє здоров'я – дотримуватися санітарних норм приготування і зберігання їжі. І, звичайно, уважно читати етикетки на товарах. Читаю тепер внимательно кожну упаковку, що покупаю в супермаркетах. Я обов'язково читаю состав і смотрю срок годності, звісно. Батьки маленьких дітей більш прискіпливо ставляться до продуктів, котрі обирають у їжу своїй малечі. В основному правило не їсти пораньше, от це нітратне, нічого не кушати. У частному секторі нас діти прекрасно знають, зелень не кушати, і це саме терплять, поки поспіє все. Так що в нас проблем не було ніколи, слава Богу. Проте, вирушаючи у відпустку разом з дітьми, слід знати, що дитячий організм може індивідуально відреагувати навіть на незвичну воду та нову їжу. Ось що радять з цього приводу фахівці. Рекомендації по питанням, що дітям не можна різко міняти питання, переходити на те, яке пропонує, допустимо, або пансіонати, або те, що вони можуть організувати. Тобто, залишатися на прежньому питанні. Обов'язково адекватно дитина випаювати. В аптечці повинні бути різні асорбенти, пробіотики повинні бути. Про те, що в організм потрапили токсичні речовини, задовго до нудоти можуть повідомити дивні симптоми, наприклад, зміна запахів або порушення зору. Терміново потрібно викликати швидку, якщо, окрім іншого, спостерігається головний біль, висока температура, відчуття задухи, біль інших внутрішніх органів, а симптоми зберігаються більше 2 діб. Обережність та дотримання правил безпеки дозволять зберегти здоров'я та залишити приємні спогади про відпустку.